Нагадаємо, у річці Березівка Остинівського району масово загинула риба. На березі гниють та плавають у річці мертві товстолоби, білі амури, щуки, коропи. На місці події побувала Ольга Проценко. Ось так місцеві рибалки дістають мертву рибу з річки Березівка. Так, ми декілька днів збираємо рибу, звозимо, хлопці приїжджають на своїх лодках, ми плаваємо по річці, збираємо рибу і виносимо її на берег. І за те, що вона гниє, і ви самі чуєте, що вода має специфічний запах. Нами спілкою було виловлено риби десь приблизно до 2 тонн. Ще дуже багато риби знаходиться в водоймі і плаває по річці вдоль берегів. Зараз ви бачите, на березі річки лежать риба щука вагою від 1,2 кілограма до 7 кілограм, товстолоб, на річці лежить товстолоб, амур вагою починаючи від 2,5 кілограм, закінчуючи 6-7 кілограм, плітка і... Коропа вже немає, тому що його вже живність розтягнула. Це улюблене місце відпочинку наших жителів. Сюди люди люблять виїжджати з сім'ями. Тут минулого літа плавали лебеді, з'їла сім'я лебедів. От. І після сьогоднішньої події тепер не хочеться відпочивати тут. Така масова загибель риби на річці відбулася вперше, говорить секретар сільради Любов Мельченко. Горе, можна сказати. Таке відчуття, ніби ми тут на похоронах. Ми буквально зразу відреагували, селищний голова допоміг встановити причину. І в зв'язку з цим було надано транспорт і кошти на бензин, щоб відвести воду на аналіз, встановити причину. Особовий склад 22-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС у Кіровоградській області виїхав до місця події та проводив роботу по збору мертвої риби. З метою недопущення розповсюдження інфекції рятувальники здійснили її захоронення. Оперативний працівник Кіровоград рибоохорони Олександр Логвиненко оцінює завдані збитки державі. Да, є замор риби масовий, много толстолоба, много судака, много коропа, що там, щуки. В четвер, що були відібрані аналізи води, риби, будуть проводитися, виявляти, хто це мог зробити. Или это вирус рыбы, или замор, или гербициды попали в воду. Будем проводить розслідування, можна так сказати. Чому так масово погибла риба? Якщо аналізи покажуть, що риба загинула не через відсутність кисню у воді, то завдану державі шкоду вирахують за спеціальною формулою. Формула виводиться і буде, як говориться, на цих людей буде подано позов в суд і розрахунки матеріальної шкоди заданої державі, тому що державна річка Березівка і задана велика шкода державі і екології водойми. Наприклад, метраж водойми, скільки там риби на ньому, висчитується формулами і потім підсчитується риба, наприклад, там кожна риба стоїть, ну, от судак там стільки денег, і воно висчитується, скільки її на загальній площі погибло. Заступник начальника обласної екологічної інспекції Юрій Сисак розповідає, проби води у річці брали минулої п'ятниці. Вони відпрацьовуються в лабораторії, результати повідомлять 3 серпня. На сьогоднішній день у нас інформації, по якій причині, ну, скоріше всього, що враховуючи погодні умови, скоріше всього, що світіння води і недостатня кількість кисню в воді. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, «День за днем».